17.00 в ефірі новини на телеканалі ЮАСУМИ. І 16 жовтня у 6-й школярі йдуть на канікули. Розпочинають їх тижнем раніше через економію. Про це повідомила нашим шостинським колегам заступниця начальника міського управління освіти Любов Волошко. За її інформацією, школярі вийдуть на уроки 29 жовтня. Саме того дня, коли за рекомендаціями Міносвіти мають початись канікули у решти дітей. Нагадаю, осінні канікули у школах цьогоріч тривають до 4 листопада. Перший тиждень діти будуть відпочивати, для них підготовлено навчальними закладами і позашкільними закладами освіти різноманітні заходи, в яких вони можуть взяти участь. А другий тиждень діти будуть навчатися дистанційно, використовуючи різні форми, методи і можливості блогів, сайтів навчальних закладів, інших інформативно-комунікативних засобів спілкування. Ярмаркували на площі Незалежності. До Покрови у Сумах відбувся святковий ярмарок. Влаштував його департамент агропромислового розвитку Сумської облдержадміністрації. Що продавали та як купували – далі у сюжеті. Торгівлю розпочали о 8-й ранку. На площі працює близько 100 торгових точок. Продають ковбаси, сало, рибу, крупи, солодощі, олію. За м'ясними товарами вишукуються черги. Нічого в холодильнику немає. Так що будемо все, що є. Пенсію отримали, все, що є. Вся піде сюди. Ціни, звісно, кусаються. Ну що нам, пенсіонерам, не вистачає? Звісно, нам на все не вистачає. Сало? Добре сало будемо купувати, ми вже купили трав'яної колбаси, сала, ну, скупилися. Привезли на ярмарок фрукти, в основному яблука. Це товари зі Стецьківки. Амулет, теремок, кандиль. А які продаються найкраще? Взагалі, як йде торгівля сьогодні? Ну, ще поки не дуже. Поруч – медові ядки. Таких сьогодні на ярмарку близько десятка. Гречаний дуже добрий, коштувала вже. Некогда, некогда, вон займаюся ділом. Я прошу прощення, ну… А який мед продається найкраще? Гречаний. Окрім харчів, торгують неїстівним. Тут і український традиційний одяг, і сувеніри, і рушники. Дуже все добре, але ціни. А тут садоводи розбирають саджанці фруктових дерев, ягідних кущів і квітів. Клоновидні фруктові, яблуні, груші, черешні і смородіна чорна. Як вам ціни? Ціни дуже класні. Дешевше, ніж у минулому році. Саджанці плодових і ягідних культур. А що розбирають найкраще? Все беруть. А за словами директора департаменту агропромисловості Сумської області Олександра Маслака, на ярмарку представили свої товари виробники зі всіх регіонів Сумщини. Торгували на центральному майдані Сум до 2-ї години дня. Діана Крахматова, Андрій Геращенко. На часі новини. У театрі юного глядача, що на Покровській площі, прем'єра. Презентували сумському глядачеві виставу «Троє акторів». Жорстку драму на межі тендітності. Так зазначено на афіші вистави за назвою «Фрекен Жулі». Бачила її наша Юлія Ніколаєва. «Фрекен Жулі» – це п'єса шведського драматурга Августа Стрінберга. Драма написана у 1888 році у Данії. На підмостках сумського театру юного глядача виставу показують вперше. 100 років тому це була дуже кричуща п'єса, вона визивала шок. Через 100 років вона, можливо, не така кричуща, тому що вже нашого глядача мало чим здивуєш. Але суть її залишилася – це страсті людські, страсті, які не дають нам покою. І ми повинні знати, якщо ми попадаємо в полон цих страстей, то ми повинні нести відповідальність. Готували виставу близько 5 місяців, розпочали її танцем. На сцені грають троє акторів – Жулі, господиня дому, Жан Лакей і кухарка Христина. Вони – любовний трикутник. І людям має бути за честь
коли я присутня на танці. А коли мені вже справді хочеться потанцювати, то я оберу до пари того, хто вміє вести, щоб не видаватися кумедом. Можна сказати, спокуслива. І тому я вважаю, що дітям це треба, студентам нашим, вони ж тут мають. Так вони повинні дивитись, як можна залицятися друг до друга, щоб бажати їм як, ну, якогось великого почуття. Думав, що буде гірше, а воно вийшло краще. Вистава безподобна, режисер молодець, актори. Ну, я те, що я чекала. Гра була емоційною, дуже захоплена, дивилася уважно. Вистава на дві дії триває 2 години. Подивитися п'єсу у театрі пропонують 12, 18 та 27 жовтня о 18 годині. Юлія Ніколаєва, Сергій Лазаренко, на часі новини. У суботу, 13 жовтня, зіграють 2 матчі чемпіонату області з футболу серед команд вищої ліги. Обидва розпочнуться о 13 годині. У Глухові місцевий Велетень прийматиме 6-ку, у Сніжках – Гранум – Тилиголовця. У матчах першого кола між цими суперниками перемогу святкували Велетень 4-0 та Тилиголовець 2-0. Сумчанин Артем Хомула у Харкові виборов звання чемпіона України з дзюдо у ваговій категорії 73 кілограми. У фіналі наш земляк переміг представника Полтавщини Дмитра Канівця. Чемпіонкою у вазі 57 кілограмів стала студентка Глухівського педуніверситету Марія Скора. Віце-чемпіонкою у вазі 63 кілограми – студентка СумДУ Анастасія Антипіна. Бронзу здобули студент Сумського політеху Кирило Самотух, вага 60 кілограмів, та Глухівського педагогічного Олександр Мойсей, вага 66 кілограмів. І наразі це вся інформація. Більше розкажемо о 19:00. Не перемикайте.